Перкусійний масажер Giro оснащений контрольною панелью з індикаторами рівня швидкості та рівнем заряду акумулятора. На ній розміщені три сенсорні кнопки, а саме кнопка початку роботи пристрою та дві кнопки збільшення чи зменшення інтенсивності масажу. Вмикання та вимикання масажера здійснюється за допомогою перемикача в нижній частині ручки. Там же знаходиться і роз'єм для заряджання. Акумулятор масажера розміщений в ручці. Його можна заряджати при необхідності окремо від самого пристрою. Для того, щоб його від'єднати, необхідно нажати кнопку, що знаходиться збоку на корпусі масажера, та потягнути вниз. На ручці знаходиться індикатор стану, що інформує про те, що пристрій увімкнений, якщо він світиться зеленим кольором, а також при заряджанні він пульсує. Для заряджання масажера під'єднаєте мережевий адаптер в роз'єм внизу ручки. Рекомендується перед першим використанням заряджати масажер протягом 2-4 годин. Коли пристрій повністю заряджений, індикатор перестає пульсувати. Якщо акумулятор приєднаний до пристрою, на контрольній панелі відображається рівень заряду на даний момент. Перед використанням виберіть необхідну насадку та встановіть її в масажер, сильно натиснувши на неї. Увімкніть пристрій. Для старту програми використовуєте кнопку на контрольній панелі та виберіть необхідну швидкість. Діапазон роботи масажеру від 1400 обертів на хвилину на першій швидкості до 3200 на максимальній. Для заміни насадки потягніть за неї для від'єднання. На повному заряді акумулятора масажер може працювати до 6 годин в залежності від швидкості роботи та навантаження. Таймер вимикає програму через 10 хвилин, нагадуючи, що потрібно змінити зону масажу. В комплект входить 6 різних насадок. Найуніверсальніші з них – плоска та кругла насадки. Вони підходять для всіх зон масажу. Інші насадки використовуються для більш глибокого масажу спазмованих ділянок тіла. Насадка типу виделка добре підходить для зони вздовж хребта, а лопатка – для попереку.